Ultimate – це безконтактний командний вид спорту, який грають з літаючим диском. Назва Ultimate походить від англійського слова Ultimate, що перекладається як кінцевий або максимальний. Його люблять 8 мільйонів людей та грають у більш ніж 100 країнах світу. Він поєднує атлетичність та видовищність, а заснований на повазі до суперника. Мета гри – пасуючи диск повітрям між гравцями своєї команди, необхідно передати його гравцеві, що знаходиться в гольовій зоні суперника. У Ultimate дві команди спортсменів змагаються, щоб занести поінт диском, який також називають фрисбі. Гравці намагаються швидше пробігти, вище стрибнути та точніше за суперників дати пас своєму гравцю в гольову зону суперника, що і вважається голом. Залежно від поверхні, на якій грають Ultimate, кількість гравців змінюється. На траві грають 7 на 7. Це 100-метрове поле в довжину та 37 метрів у ширину, 18-метровими гольовими зонами. Пляжний Ultimate на піску грають 5 на 5. Це 75 метрів поле в довжину та 25 метрів у ширину із 15-метровими гольовими зонами. Унікальність Ultimate серед всіх інших видів спорту – це те, що гравці самі виконують роль суддів, що зобов'язує добре знати правила гри та у своїй поведінці на полі та поза ним керуватися духом гри. Філософія Spirit of the Game або духу гри передбачає повагу до суперника, чесність і порядність у грі. Завдяки цьому принципу всі спірні ситуації у грі вирішуються гравцями самостійно, тому суддів немає навіть на чемпіонатах. На офіційних турнірах використовують диск, який важить 175 грам, та має 27 см у діаметрі, який гравці кидають через поле, використовуючи в основному кидок бекхенд або форхенд. В Україні в Ultimate грають майже у всіх великих містах. Ultimate включений до світових ігор, входить до олімпійської родини і стоїть на черзі, щоб бути представленим на Олімпіаді. Ultimate також грається у різних дивізіонах. Існують чоловічі, жіночі та змішані команди. Проводяться окремі турніри для юніорів до 18 років, та гравців мастер з дивізіонів 40, 50, 60, 70 років. Це спорт, який підходить кожному, незалежно від віку та статі.